Працівники вищого професійного училища вимагають зберегти приміщення закладу, де навчається понад 400 майбутніх фахівців радіо та комп'ютерної техніки. В корпуси училища нібито планує перебратися Донецький університет внутрішніх справ. Щоб розібратись у ситуації, організували зустріч колективу. Ви самі розумієте, що навчального закладу, який не має приміщень, в принципі такого не існує. Які не орендовані приміщення, які відсутні приміщення. Ну, такі заклади, як правило, більше ніж рік не тривають. Безумовно, ми плануємо відстоювати свій заклад, це однозначно. На зібрання з викладачами та адміністрацією училища приїхали представники управління освіти Кропивницької міської ради. Ми зберемося і з вами знайдемо спільне рішення, як ми будемо далі жити. Училище має 4 корпуси. Поділитися приміщенням з іншим навчальним закладом не проти, втім за собою хочуть зберегти майстерні та адмінкорпус. Але поки доля закладу не визначена, училище несе репутаційні втрати, каже директор училища. Вступна компанія в нас вже давно працює, вже більше 2 місяців. Тому для нас це теж важливо, збереження саме до закінчення і початку нового навчального року, ось це приміщення. Тому що, по-перше, звертаються батьки, де ми будемо, звертаються діти, виникають питання, деякі, на жаль, забирають документи, тому що, знову ж таки, по чуткам, ви будете десь переїжджати. Для нас, ще раз підкреслюю, дуже важливо зберегти це приміщення. Попри невизначеність з приміщеннями, студенти продовжуватимуть навчання і трудовий колектив не скорочуватимуть, повідомила начальниця управління освіти Лариса Костенко. Групи, всі ви будете працювати, значить, нормально, отримувати заробітну плату часто. В якому приміщенні студенти розпочнуть навчальний рік, мають вирішити до осені. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.